Національний музей Голодомору геноциду та Інститут вивчення історії Голодомору, Міністерство культури та інформаційної політики України, Інститут національної пам'яті України продовжує реалізовувати свій освітньо-патріотичний проєкт «Боротьба за свідомість». В 2019 році в рамках цього проєкту в бібліотеки України, університетські бібліотеки, обласні науково-універсальні бібліотеки, в міські районні бібліотеки було надано безкоштовно 10 примірників книг. В 2020 році командою проєкту зібрано більше 15 тисяч книг. Ці книги зібрані і надіслані в бібліотеки теж безкоштовно. Їх отримали також міські районні бібліотеки, в тому числі отримала їх і наша бібліотека. Це книги патріотичного спрямування, в яких розповідається про історію України, а також події такі сумні, ось як Голодомор. Деякі з цих книг я би хотіла вам представити. Ось брошура «Нас збивали, бо ми українці», яка створена командою Національного музею Голодомору геноциду, нариси про Голодомор, а також книга «Проблеми екзистенційного вибору під час Голодомору геноциду». Всі ці книги розповідають про історію Голодомору, про причини його і наслідки. Вони будуть корисні всім, хто вивчає історію України, хто цікавиться історією цих сумних подій Голодомору 1932-33 років, а також всім користувачам бібліотеки.